одни машины. У Конфи! Наступної неділі. Зустрічай святу трійцю разом з найдобрішим шоу. Останній день сліпих прослуховувань. 50 найталановитіших дітей країни і лише 6 вільних місць. Як дивитись їм в очі тепер? Хто зможе вирвати лідерство у «Время і стекло»? Куди до мене, сонечко? Куди будь ласка, до мене! Восьмирічна фея, голосом якої співає душа України. Виступили на моїх очах сльози. Сенсація сезону. Киянка, яка переспіває зірку Євробачення. Я закохалася в тебе. Ти дуже позитивна. В тобі є справжня магія. Самородок, в якому Дзідзьо впізнає самого себе. Я ніколи в житті тебе не підведу і твою команду. Він як Дзідзьо. А також... Найвибуховіше виконання «Бітлз» в історії шоу. Заради кого позитив замахнеться на бороду Дзідзьо? Я перший до тебе повернувся! Надя, кажи, я його тримаю. Такого потужного фіналу ви ще не бачили. Хто хоче ще дивитися на дітей? Лідером сьогодні стала Джамала. Вона здобула 5 самородків. Єсенія Селізньова. Нікіта Ачкасов. Ангеліна Тереннікова. Єлизавета Кирилюк. Варвара Кошова. Дзідзьо здобув сьогодні 2 дівчат. Давайте. Надія Верховська. Ліана Андреасян. Також 2 самородків здобули сьогодні «Время і стекло». Карина Столаба. Давид Красилюк. В команді кожного з наставників зараз по 10 виконавців.